Отец Андрей говорил о том, что нужно сказать пару слов, как я переводил псалмы. Сразу скажу, что для этого молитвослова я был не столько переводчиком, сколько толмачом. То есть я переводил на русский для отца Андрея и отца Богдана, а они уже из этих смыслов, которые я объяснял, делали украинский перевод. То есть тут текст скорее их, чем мой. Вот псалмы я переводил с древнееврейского и древнегреческого языков. Как вы знаете, наверное, до нас псалтирь дошла в двух вариантах. В виде масоретского текста еврейского и септуагинты, в составе перевода септуагинты. И между ними довольно много различий. Эти различия вызваны иногда разным пониманием одного и того же текста греческими переводчиками, а иногда перед авторами септуагинты был просто другой еврейский текст. Вот, и когда я делал свой перевод, я старался восстановить тот еврейский текст, который до нас не дошел, но который виден за переводом септуагинты, сопоставить его с масоретским текстом и выбрать лучшее. То, что более соответствует контексту всего псалма. Ну, собственно, все. Спасибо. Шановні отці і брати і сестри, ця робота, праця, звичайно, має свою, є певним поступом, і, зокрема, для нашої церкви, Української Православної Церкви, тому що, звичайно, багато що робилося доброго і робиться в інших православних, і не тільки в інших, і різних церквах України. От. А для нашої церкви це певна етап тут, і, звичайно, треба віддати належне, я б сказав би, навіть відвазі і послідовності отця Андрія, який цю лінію він веде вже не один рік, так би мовити, в лінію українізації, можна сказати, церковного життя. Ясно, що людей, які це творять, роблять таку, ведуть цей принцип українізації церковного життя, він не лише він, таких людей немало, але і не також і багато. Тому кожен такий новий крок на цьому шляху, він важливий. Ясно, що кожна церква виробила свої певні принципи, критерії перекладу. І вони є, але, скажімо, ясно, що вони є, багато десятиліть вони є в греко-католицькій церкві, хоча теж треба зауважити, що для греко-католицької церкви ще до повоєнні часи, власне, до Другого Ватиканського собору церковно-слов'янський текст, він був природним. І молитов, і богослужінь. А потім вже почалася українізація церкви. Хоча, звичайно, в греко-католицькій церкві український текст з'являвся ще з приклад 20 століття. Тобто це... Але це теж. І в церкві Київського патріархату ця робота фактично ведеться з часу появи Київського патріархату в Україні. Хоча, звичайно, автокефальна церква вела свою працю, автокефальна церква, яка існувала в Україні після 17-го року, тобто, власне, вона існувала формально до кінця 20-х років, хоча фактично вона була розгромлена вже в 26-му році. І, на жаль, текстів автокефальної церкви не дуже багато збереглося. І я не певний, що в Київському патріархаті всі ці тексти брались до уваги, коли перекладалися текст слов'янської мови на українську мову. От. Тому тут, коли йшла робота по перекладу, зіставлялися, звичайно, ті переклади, які вже є. І я буду говорити більше про акафіст Пресвятій Богородиці. І коли постало завдання його перекласти, ми, власне, разом з отцем Андрієм і з Володією Шолохом це питання усвідомили і розуміли, то ясно, що треба було взяти до уваги попередні переклади і, звичайно, взяти до уваги грецький оригінал і церковно-слов'янський текст. Тут вже отець Андрій говорив про складність цього завдання. Складність завдання ще полягає в тому, в такому, я б сказав би, унікальному значенні акафісту Пресвятої Богородиці в православній, східно-християнській традиції. Тобто це текст, який за своїм, скажімо, історичним значенням, богословським значенням, і саме текст присвячення Богородиці
в церковній гімнографії, ну, він унікальний, він неповторний і йому немає аналогів, мабуть. І тому, коли я, мені, так би мовити, я не маю такого знання грецької мови, як Володимир Шолах, але все ж таки до певної міри мені доводилось займатися грецькими теж текстами. Я, коли я почав цим глибше знайомитися, я просто був, ну, приголомшений і пережив, мабуть, такі великі, високі інтелектуальні емоції, таку надзвичайно дивовижну. Тому що цей текст, він для мене є якимось таким шедевром неосяжної висоти, якщо брати оригінальний текст. Коли довелося спілкувати, перекладати, звичайно, звернути увагу на слов'янські тексти, потім на українські переклади, побачило, що треба віддати належне церковно-слов'янському тексту, тому що, звичайно, перекладачі на церковно-слов'янський текст, вони знали, мабуть, добре дуже знали, або це навіть, можливо, їхня рідна, можливо, мова була грецька мова. Але ясно, що переклад на церковно-слов'янську був створений, мабуть, порядку тисячі років тому, в той час. І ясно, що церковно-слов'янський текст, мова, вона взагалі є мовою штучною. Вона не є, це не є чимось таким, якби, негативним епітетом цієї мови. Це літературна мова, якою ніхто ніколи не розмовляв. Вона була створена спеціально для перекладів священних текстів. І ясно, що ті реалії церковно-слов'янської мови, вони вже зараз не є такими однозначно, очевидно, зрозумілими для нас. Хоча, коли цей текст людей, які моляться в традиції нашої церкви, звичайно, цей текст має свою цінність. Тобто багато хто з людей, хто молиться і читає цей акафіст, я знаю багатьох людей, які на пам'ять знають, вони відчувають в цьому тексті свою красу церковно-слов'янському. Але може бути текст красивим, але не зовсім зрозумілим, скажімо так. І от тому довелося поєднувати церковно-слов'янський текст, попередні переклади на українську мову. До речі, я можу сказати так, що не всі ці переклади рівнозначні з точки зору якості, точності перекладів. Тобто я не буду зараз сказати, які правильніші, які неправильніші, але ми брали 3-4 українські переклади, які слід до того. От один із них, останній вже переклад, він більш-менш такий, ну, відтворює грецький текст, але тільки останній, то тільки це одної з тих церков, але в інших перекладах, які зараз публікуються в українських виданнях молитв, вони, на жаль, не дуже адекватні. Тобто не всі місця вони правильно перекладені. От і тому ми працювали, і потім до нашої такої команди, тобто довелось багато думати і користуватися всіма можливими українськими словниками. Якщо хтось має таку, якби, інтерес до цього, то я скажу, що я великої такої пошани до такого нашого діяча культурного, як Святослав Караванський, який на 95-му році життя помер, чи на 96-му, помер буквально місяць тому. Його прекрасні два словники – це словник українських синонімів і словник складних перекладів з російської мови для слів складного походження російської мови. Ці два словника в мене є, можна сказати, настільними. Вони дуже допомагають для такої роботи. Словник синонімів чудовий. І ще є прекрасні словники російсько-українські 20-х років. Вони є всі в інтернеті. Ці словники, вони не тому, що вони російсько-українські, тому що українська мова там така, що потрібно російський оригінал. Просто вони дуже багаті за українськими словами, ці словники. І от всі ці словники, довелося активно користуватися ними, щоб знайти якомога кращий переклад для кожного слова, для кожного словесного виразу, враховуючи слов'янський, враховуючи оригінал і враховуючи можливість кращого віршованого розміру. От. Ну і коли вже ми цю роботу зробили, виявилося, що є ще наша, так би мовити, колега, наша теж дуже, яка прекрасно відчуває мову і прекрасно має досвід поетичного її сприйняття, Олеся, вона допомогла і додала цей переклад такого поетичного, якби, еквівалент. Я, словом, не почуваю себе великим працівником, тому що, на відміну від людей, які серйозно там попрацювали, я просто отримала на руки готовий текст, який прослухала як поетка і спробувала гармонізувати. Тому що є велика проблема звучання тексту в сучасній мові. І коли сьогодні отець Андрій заздалегідь дзвонив і просив мене щось сказати, я довго віднякувалася. Казала, що та що я тут можу сказати, я дуже мало чого зробила.
Але він все-таки наполіг, щоб я якісь свої думки висловила. Я хочу трошки вашого часу зайняти, скориставшись нагодою звернутися до цієї аудиторії, з точки зору людини, яка занурена як у воду в творення сучасної української культури, і яка, як людина слова, людина поезії, літератури, дуже чітко відчуває функціонування тексту в суспільстві. Існує справді дуже серйозна проблема релігійної мови, про зверненої до сучасної людини. Окрім якихось глобальних питань того, що ми всі розуміємо, що світ радикально змінюється на наших очах, і навіть я ще писала конспекти вручну, а зараз уже зовсім інакше намагаюся вчити своїх дітей, шукаючи, як взагалі їх вчити можна, коли світ став інформаційним, кліпове мислення і тому подібне. І в всьому цьому контексті, коли говорять про релігійну мову і можна, скажімо, молитись українською мовою, не можна молитися, то я навіть не можу відповісти щось людям, які звикли до церковнослов'янського тексту і вважають, що український звучить не так. Тому що ми мислимо в зовсім різних категоріях. Справа в тому, що на традиційний релігійний консерватизм, коли люди схильні консервувати своє надбання, ну, як зберігати класику, тому що вона справді безцінна, накладається дуже тяжкий спадок Радянського Союзу і великого знецінення мови, як такої. Коли офіційна мова, вона стала мовою Київського метрополітену. І будь-які серйозні речі говорили мовою метрополітену. Умовно кажучи, я стаю на ескалатор своєю дитиною, і якась тітонька при вході обов'язково натискає кнопочку. І починається оцей текст: «Шановні пасажири, перебуваючи в метро на ескалаторі». І хтось втикає в навушники, хтось цього не помічає, я насправді на це дуже завжди сержуся. Але чи не стають люди, котрі намагаються сказати, що українською мовою не треба молитися, тою самою тітонькою, яка хоче постійно натискати ту саму кнопку, не чуючи, що меседж не доходить? Для того, щоб меседж дійшов до сучасної людини, у мене немає відповіді, як це зробити. У мене є дуже багато запитань. Запитання стосуються швидше того, що оскільки мова дистанціювалась, і що держава говорить мовою, яка не є мовою живої людини, що офіційні установи в нас в Україні говорять так, як з живою людиною говорити неможливо. На відміну від, скажімо, офіційних навіть оголошень в якомусь там європейському місті. І оця от нелюдяність офіційної мови, вона стосується всіх серйозних речей. На науковій конференції дуже часто люди сплять саме тому, що не звертається конкретно до них. Стикаючись з будь-якими умовно серйозними речами, насправді ми розучилися говорити серйозні речі так, щоб це не звучало пафосно і відсторонено, щоб людина не захотіла закритися в приватному просторі. Крім того, я от, наприклад, як там людина, яка виросла в українській літературі, звісно ж, читала там всі ті тексти, які були сформовані в 80-х роках, як спроба подолати цей офіційний дискурс метрополітену. І для мене, на жаль, коли я чую церковнослов'янізм, перша моя асоціація – це бурлеск, це іронія. Я не можу церковнослов'янізм уже сприймати серйозно. Тому що в тій культурі, в якій я належу, дуже часто це вже висміяно. Висміяно швидше сам дискурс серйозності. Для того, щоб зараз сказати серйозну річ, і вона не звучала пафосно або іронічно, потрібно стрибнути втричі вище голови. Як це зробити, я не знаю. Але це справді дуже великий виклик, дуже серйозний виклик. І коли я бачу якісь коментарі, що там можна, не можна, варто перекладати, не варто перекладати. Ну, насправді ж, класику то ми постійно перекладаємо. І того самого Шекспіра потрібно перекладати кожне покоління багато разів. То чим, скажімо, молитви гірші за Шекспіра? Для того, щоб воно якось сконтактувало з сучасною людиною, справді має бути хороший сучасний переклад. Він постійно має оновлюватись. Є надія тоді, що цей переклад сконтачить. А якщо
якщо замикатися на тому, що вже було, ну просто можна втратити цю цільову аудиторію, тому що в метро людина то сяде, бо їй все одно треба доїхати до роботи, на роботу. А в церкву, якщо вона відчує щось таке зовсім абстрактне і недалеке, ну їй взагалі не з'єднане, дистанційоване від неї, вона просто може не зайти. Ну тому я швидше прийшла з питаннями. Я можу сказати, що культура зараз має багато запитань до мови релігійності. І культура не знає, як відповісти на ці питання, щоб ця релігійність зараз не звучала пафосно. Пафос зараз не працює. Це має бути або мова, яка ідентична з життям, от, умовно кажучи, якщо там Леся Литвинова щось скаже, то я їй точно повірю. Або це має бути якась зовсім інакша мова. Ну, її потрібно шукати, для цього існують переклади. І ну, от, чим більше їх, тим краще. Я тішуся появі цієї книжки. Дякую. Для мене робота над молитовником була як спроба показати, що в українській культурі важливий не тільки текст, але і візуальний контекст. Українська культура від Київської Русі до барокко гармонійно поєднує слово та образ. І як ми говорили зараз про різні історичні шари в тексті, єврейський, грецький, український, так і як в археологічному розкопі показують різноманітність змістів, так і я хочу показати, які візуальні шари є у цьому молитовнику. Для мене ця історія з молитовником почалась дуже давно, з цієї картинки. Це, хто знає, це фрагмент Софія біля сходів на хори. Я де дитиною ходив до свого вчителя Юрія Кореняка, і я з дитинства пам'ятаю цей орнамент. І він навчив мене тому, що церковне мистецтво повинно бути яскравим і сучасним, а не згаслим. Цей просто орнамент, він не так припав пилом, як основні розписи. І не бездумно копіювати, а творчо обігрівати образ. І тому, коли отець Георгій Коваленко запросив зробити мені логотип відкритого православного університету, я згадав цей досвід. І ми ходили і побачили дуже цікавий символ. І бачите, як з символа на стінах Софії з'явився сучасний логотип. І я це показав не тільки тому, що на перших сторінках є цей логотип відкритого православного університету, а і показати, як працює сучасний дизайнер з релігійною темою. А також з'явився і шрифт для цього молитовника. Він з'явився трошки раніше, ніж ми обговорювали цю книгу. Коли я опинився на лісах Софії і побачив літери над написом над конхою, про який так яскраво писав Авірянцев, то я вирішив зробити шрифт сучасний. І цей проєкт був спочатку зроблений для італійського проєкту про календаря про Софію з текстом Сараб'янова. І я тут намагався підхопити шорсткість і нерівність літер, які передають таку візантійську грецьку традицію монументальних написів. І потім я в цьому самому залі читав лекцію про іконографію євангелістів, які пишуть, каліграфів, та і про різноманітні типи шрифта, які є у Софії. Отак з'явився шрифт, який нагадує, не копіює, а нагадує той шрифт, який є у Софії Київської. А потім, коли звернувся до мене отець Андрій, то ми сиділи у ботанічному саду, де співали птахи, і ми обговорювали ідею цього молитовника, і, мабуть, цей сад він якось спонукав зробити щось більше, ніж книгу. Я захотів зробити сад-книгу. Бачите, я хотів так, щоб малюнки поєднувалися з текстом і якось жили на цих сторінках. Я почав шукати графічну мову цієї книги, і я не хотів робити копії з українських стародруків, а зробити з одного боку і щось орієнтоване на
старовину, а з другого боку щось сучасне. Я використовував заставки з рукописних українських книжок 16-17 століття з їх мальовничістю і намагався передати ідею райського саду. Ця ідея, мабуть, і була притаманна і тим художникам, які працювали над цими книжками. І зараз я трошки покажу декілька малюнків і покажу, які базові ідеї я використовував в цих малюнках. Наприклад, цей, він нагадує рельєф з Софії Київській на хорах. Цю монограму я вигадав на конференції в Лігурії про Антонія Сурожського і потім її тут використовував. І так багато таких шарів, ідей, які тут присутні у цій книзі. Бачите, основний хрест на обкладинці, він взят частково з хреста над іконостасом в тому храмі, де служить отець Андрій, а цей хрест з Венеції. Є декілька символів з Софії. Бачите, вони з'являються біля тексту, і вони пов'язані з змістом цього тексту. Я багато вивчив рельєфів візантійських, романських та інших з птахами. І ви бачите теж багато таких прикладів у молитовник. Бачите, я якось бігав по Венеції, побачив такий теж візантійський сюжет і втілив його в Ісусовій молитві. Я намагався все ж таки робити не антропоморфні деякі сюжети, да, і більш символічні, і тому я залишив сюжет сходження до аду, але замінив Христа Христом на пасхальні часи. Ну, декілька таких сторінок. Бачите, тут вже українське бароко, таке квітуче, мальовниче. Це процес праці з археологічними матеріалами, да? Бачите, є прорисовка, потім трошечки вичистив її, і потім вже такий кінцевий варіант. По всьому молитовнику є зірки. Це не просто так, тому що коли звертається молитва до Богородиці, це зірки Богородиці, які ми бачимо на гематії, на іконах. Ну і от так зібрані разом малюнки, їх було зроблено близько 100 малюнків, різних великих, маленьких, і от багато таких маленьких малюночків, які розбросані. І, звичайно, співають птахи по всьому молитовнику. І наостанок я хотів сказати, що я от тільки сьогодні повернувся з Карпат, де ми лежувалися з родиною, і ми святкували Різдво в селі, в горах. І там було дві церкви, двох патріархатів. І село було якби розділене на дві частини. І священники один з одним не спілкувалися. І оскільки я художник і не сильно розуміюся на особливості канонічних кордонів, да, щоб взяти з художника. Але мені здається, що в рамках країни це розділення може не дуже помітне, але у цьому селі це мене неприємно здивувало. І я вважаю, що так не має бути. І над цим селом в горах розкидано безліч таких каплиць. Ну, ви знаєте, як на Західній Україні є такі маленькі будиночки для одного-двох людей, і там дуже затишно, і туди приносять ікони з дому, рушники. Я в декілька заглядував, бо дуже було цікаво. Одну заглянув, там плакала жінка, і я не заважав їй. І мені здається, що це дуже важлива форма церкви. Вона не відміняє ієрархію або великі храми.
Але така приватна молитва в маленькому просторі дає можливість виплакатися. І там ніхто не буде говорити, що так можна поминати, чи так можна молитись, тому що так плакали Давид, Ісак Сірінь, Антоній з Феодосієм. І коли плачеш, нема часу думати про розділення, навпаки. Хочеться всіх обняти. І мені хочеться, щоб шлях цієї книги про приватну молитву був тихий, світлий, а на сторінки іноді падали щирі сльози. І Господь обійняв нас всіх. Дякую. Для будь-якого видавництва в нашій країні це велика радість так святкувати Різдво. Цього року ми будемо святкувати 25 років видавництва «Духа літера», яке виникло в 92-му році. Серед перших наших книжок була книга, яку ми з Парижа привезли, Успенського «Богослов'я ікони». І я вважаю, що ця книга, вона артикулює, дає форму, втілює щось надзвичайно важливе для всього, для всієї цієї чверті століття, чим ми займаємось. І я, власне, тут тільки для того, щоб висловити щиру подяку людям. Ви відчули щойно, в якому дусі, дуже вільному, не схожому, кожен казав от свої особисті думки, як він переживає це або в Карпатах цій каплиці, або в літературному середовищі, поетичному. І ця дистанція між метро і каплицею, вона є для кожного дуже особистою і напруженою. Я можу сказати, що, звичайно, ця книга виникала на тлі в контексті великої богословської роботи. Звичайно, і обидві книги, оця Андрія Дученка, які ми мали честь надрукувати, і книга-словник нового заповіту отця Богдана, і Синоксар «Життя святих», які з благословення владики Олександра ми друкуємо разом з фондом митрополита Володимира. І багато-багато інших книжок, і, власне, вже 15 томів Успенських читань. Все це контекст. Але що є особливим саме для цієї книги? Я згадав, як знаєте, з таким трошки дитячим інтонацією, Авєрінцев читав особисті свої переклади псалмів, він дуже добре знав іврит, знав оригінал, дивився сирійський відповідник і інші. І він казав, що є відмінним у псалмах. Якийсь момент ти полишаєш всю цю ерудицію, все знання септуагінти, масорецьких текстів і так далі, і відкриваєш цю книгу і думаєш, а невже Бог живий і з ним можна спілкуватися? Ось головне питання. Це не питання тих чи інших термінів, понять і так далі. Але коли ти відкриваєш цю книгу, то це перше питання, яке постає, і ти спонтанно на нього отримуєш відповідь. Тут багато йшлося про запитання, але також є і відповіді. І перша відповідь – це відчуття от подяки. Подяки, повторюю, до кожного, хто над цим працював, перш за все, звичайно, отець Андрій, у якого ця квітуча ідея виникла, і разом з Олексієм в ботанічному саді ви так добре її влаштували, це райський сад. І оця райська естетика, ми чуємо, як ці птахи нам співають. І я тільки фрагмент маленький хотів би зачитати, до речі, ще не читали, власне, не цитували, то варто хоч трошки процитувати цю чудову книгу. «Дякую, Господи, за все, що оточує мене, за близьких і далеких, за небо і землю, а найбільше – за животворчу любов Твою». Це з молитви отця Олександра Мені, якого я особисто знав, і те, що мученик наших часів, багато хто пам'ятає його трагічну долю, є присутнім тут і входить в цю живу традицію від псалмів і Ісаака Сіріна до Антонія Суроського. Це дуже важливо. Це свідчить про живу традицію тут і тепер, в Києві, Софії Київській.
І ще тільки одну цитату я хотів би навести. Я був дуже зворушений, коли перечитував, знаєте, на цю молитву Силуана Афонського писали музику Арва Пярт, писав Валентин Сильвестров. Вона привертала увагу кращих музикантів нашого світу. І от почуйте, як чудово українською вона зараз до нас промовляє. Утішителю благий, зі сльозами прошу тебе, утіш скорботи душі людей твоїх, дай усім народам твоїм пізнати любов твою і солодкість Духу Святого, щоб забули люди горе земне, зріклися всього поганого і пригорнулися до тебе з любові, щоб жили в мирі, творячи волю твою на славу твою. Я думаю, що є люди, і тут вони присутні, і в широкому світі, які на якийсь момент забудуть горе своє, тримаючи цю книгу, ділячись, даруючи, відкриваючи. І от ця радість спілкування з автором всього світу, а ми знаємо, хто є автором не тільки книжок, а взагалі світу як такого, от від авторства текстів до авторства творіння, і просто трошечки, хоча б трошечки, знаєте, як дитина подивитись туди за цю завісу і відчути, що це до нас промовляє, що тут є люди, які здатні це втілювати в гарній формі, ну це просто свято для видавця. Я сподіваюся, що на наступну чверть століття ви надаєте всім нам дуже добрий імпульс натхнення. Дякую вам. Христос рождається. Ну, я думаю, що оцінку передовсім трохи рано ще говорити на такий текст, бо він мусить бути промолений. Це не є науковий текст, який можна там з якимись науковими методами оцінити і побачити відразу, де автор помилився, де можна заперечити йому і так далі. Передовсім, я думаю, що оцінять його ті, хто спробує використати його не як науковий проект, але як проект духовний, як той, для якого він і був призначений. Я, напевно, зі свого боку зможу тут сказати хіба також кілька слів вдячності і, можливо, якісь свої міркування чи пропозиції для перевидання цього молитовника, бо я точно знаю, що такі будуть. І кілька ідей також я щойно з вашої доповіді також отже почерпнув. Видання цього молитовника, який з'явився в київському видавництві «Дух і літера», можна сміливо назвати однією із приємних і визначних цьогорічних новин в літургійному житті всіх церков візантійської традиції, а його упорядника, священника отця Андрія Дученка, можна особливо привітати з цією працею і з тим, що він взяв на себе таку відповідальність. Чогось такого в нас ще не було. Я не буду перелічувати, бо я собі тут записав трохи щодо змісту цього молитовника, бо про це вже було достатньо сказано. Хочу тільки наголосити на деяких особливостях, які для мене, як для літургіста, який є науковцем і більшість свого наукового життя присвятив дослідженню саме молитов добового кола, і вони там присутні в цьому молитовнику, це є так звані церковні часи, це було для мене особливо приємним побачити їх переосмислення як молитви цілої церковної спільноти. В першій частині цього молитовника було створено вибірки молитов із церковної щоденної молитви часослова. Сучасні молитви часослова, які отримали свій остаточний вигляд в афонських монастирях, є дещо складними для звичайних вірних. Вони передбачають серйозне знання уставу богослужінь, особливо, коли мова йде про змінні частини. Відтак, надзвичайно похвальним є
з боку отця Андрія, що він використав ті молитовні структури, які ми використовуємо в нашій традиції саме в час Великого посту. Вони найменше обтяжені змінними частинами, і тому той, хто є не інсайдером, а тим, хто тільки впроваджується в молитву церкви, абсолютно добрим є входити із мінімумом змінних частин, для того, щоб не думати, а що з уставом, за уставом я повинен взяти в цей день, як поєднати, якщо тріоть накладається на мене там, і так далі, і тому подібне. Це все насправді є дуже складно, і фахівці, ті, які укладають устави, можуть зі мною в тому випадку погодитися. Отже, ті молитви, які ми використовуємо в часі Великого посту, вони зберегли архаїчніші структури і архаїчніші елементи також. Ті ідеї, про які отець Андрій дуже гарно в своїй доповіді представляв, зіслання Святого Духа в третій час, або розп'яття Ісуса Христа в шостий час, чи в полуденні молитви, чи смерть Ісуса Христа на хресті, запозичені із біблійної традиції, як мотиви для молитви в конкретні часи, краще збереглися в часі Великого посту, де є архаїчніші молитви, ніж в звичайній, де вони заміняються або щоденними поминаннями якихось святих, про яких треба ще знати і розуміти, чому ми їх поминаємо. Тому в цьому випадку ви, отче, зробили дуже, дуже похвальну працю і наблизили молитву церкви до молитви вірних. Те саме стосується і принагідних молитов. Вони укладені таким чином, щоб бути якнайближче до літургійної традиції. Особливо примітним є те, що в молитовник були включені молитви отця Олександра Меня, який для багатьох християн є не лише православних християн, є образом правдивого християнина і духовним отцем. Такі вставлення сучасних авторів є дуже важливими для розуміння християнської молитви, оскільки вони вказують на те, що християнська молитва не є тільки те, що відбувалося колись давно, і ми з цієї давнини, зі скарбниці давнини можемо черпати, але, що набагато важливіше, Дух Святий діє і надалі в церкві, і може спонукати нас, якщо ми живемо церковним життям, до творчості літургійної. Книжка має бути не обов'язково гарною, вона має бути практичною, добре в кишеню запхати, чи добре для клиросу, чи щось таке. Натомість в церковному житті і тоді, коли ми говоримо про спілкування людини з Богом, саме краса відіграє ключову роль. Згадайте повість про хрещення Русі. Володимир відсилає князь своїх посланців в Константинополь, і вони захоплені саме красою богослужіння. Тобто тим, як виглядало, тим, як звучало. Можливо, воно і пафосно звучало. Я думаю, що воно звучало пафосно, бо ті, хто знають грецьку мову і церковну грецьку мову, вони погодяться зі мною, що тексти грецькою мовою написані незвичайною, тою, якою розмовляли люди. То вони написані пафосною грецькою мовою. І особливо Акафіст до Пресвятої Богородиці, він повний не щоденної мови, але возвишеної мови. Та, яка покликана в першу чергу не стільки передати зміст, скільки наголосити на абсолютній інакшості нашого співрозмовника. Бог інший, ніж ми, і тому ми в інший спосіб з ним спілкуємося, ніж ми б спілкувалися з нашим братом, мамою, сестрою там, чи якимось щоденним співрозмовником. На цю іншість ми повинні знову для себе віднайти. Я, можливо, як людина, яка походить з греко-католицької традиції, де вже були багато спроб перекладів літургійних текстів і різноманітних спроб, від пафосних з багатим вмістом церковнослов'янізмів чи рідко вживаних слів, до примітивних таких газетних перекладів, я їх називаю. І мені здається, що в цьому перекладі ви намагалися якось тримати баланс для того, щоб не зробити його ані
занадто пафосним, ані вже зовсім не спростити мову до такої щоденної, буденної мови. І це є хороший приклад для того, щоб наступні перекладачі і ті, хто будуть оформлювати, також оформлення мені надзвичайно подобається, можливо, найбільше в цьому молитовнику мені подобається, яким чином він був візуально оформлений. Його хочеться знову і знову взяти в руки, просто для того, щоб відкрити і побачити якусь там дуже гарно, з любов'ю великою намальовану зірочку, або якусь там пташку і так далі. Це насправді дуже важливо для сприйняття молитви. Вона не є лише словами, вона є емоційною, і ця емоційність мусить бути збережною. Мені здається також, що нам бракує такої здорової емоційності в літературі також, висловлюванні. Наша література сучасна, як мені видається, інколи через, можливо, небажання цього пафосу стає дуже такою пісною. Та? Цього ви тут позбулися. Я б хотів кількома словами зупинитися на проблематиці поділу між церковною і спільнотною молитвою. Бо саме цей бар'єр, мені здається, хоче переступити цей молитовник. Ми звикли до того, що, і це не стосується не тільки православних церков чи греко-католицької церкви, інші церкви мають ту саму проблему, розділ між літургією церкви і молитвою вірних. Ми звикли до того, що в церкві щось відчитується, відмовляється, там службу треба відстояти і так далі. Натомість, і, можливо, навіть з заохоченням до цього, вірні в церкві повинні більше зосереджуватися на якихось інших молитвах, не на тих, які клир там і півці в той час моляться, але на якихось своїх власних. І хоча ви, отче, казали, що це пізня традиція від 17 століття, особливі молитви для вірних, я все-таки зі своїх досліджень можу ствердити, що вона є набагато давнішою. І вже в 7 столітті з'являються перші голоси щодо того, що існують особливі люди, які можуть молитися церковною молитвою. Це півці, це священники, це монахи, можливо, і так далі. Для вірних мусить бути якась інша молитва, відмінна від церковної, бо вони не мають якихось там рукоположень, бо вони не мають кваліфікації такої, яку вони можуть використовувати при цьому молінні. І в той спосіб відбувся зсув церковної молитви в монастирі і в простір, там, не знаю, солеї, святилища. Натомість вірні залишилися хто з чим, хто з вервицею в руках чи чотками, хто зі свічкою перед іконою, хто з якимись приватними молитвами, які вони мали б молитися в той час, коли хор співає херовимську там, чи щось подібне до того. Цей молитовник намагається цей міф зруйнувати. І він дає вірним молитву церкви і каже, ось це молитва, і вона правильна, і ви повинні цією молитвою молитися. І вона не занадто складна, ви можете її зрозуміти і осилити, бо вона не занадто довга, там, складна і так далі, і тому подібне. Тобто такі речі я би заохочував і, можливо, навіть розвивав. Якими є перспективи розвитку цього молитовника? Мені виглядає, що цікавим було би створення в молитовних чинах можливості власних молитовних звернень. Не лише, там, якщо ти хочеш помолитися церковною молитвою, ось тобі церковна молитва, але прямую до власної особистої. Але так, щоб чин передбачав, наприклад, там, в цьому місці, якщо можеш, молися своїми словами на початок молитви. Якщо відчуваєш брак натхнення Святого Духа, тоді використовують цю молитву. Цей принцип дуже ранній в церкві. В апостольському переданні святого Іполита Римського більшість чинів такою рубрикою чи попередженням таким попереджуються. Кожен має молитися з того, що йому дає Дух,
А якщо він відчуває, що Дух йому в той момент молитви не дає, хай молиться цим текстом. І добре було б зробити такі місця в чинах звичайних наших церковних, де людина замість молитви Царю Небесної або якої-небудь іншої могла б помолитися своїми словами, якщо вона відчуває до цього натхнення і потребу Духа Святого. Такі принципи молитовні, до речі, вже використовували в Україні так звані лютерани візантійського обряду. При реформах своїх богослужінь на початку кожного богослужіння є можливість священнику чи тому, хто провадить молитву, сказати кілька слів власними словами молитви, якщо він відчуває до цього натхнення.